Мене звати Станіслав Асєєв, і я українець. Коли у 2014 році росіяни прийшли у мій дім, мені було 24 роки, і я був зовсім іншою людиною. За наступні 6 років я відчув дроти на своїх пальцях, крізь мене пропускали електричну напругу, били, кидали до підвалів та погрожували зґвалтуванням. Все це має дуже чітку та коротку назву – «Руський мір».